Центр развития местного самоуправления подвел первые итоги жизнедеятельности объединенных громад в Одесской области. В регионе создано 25 новых территориальных образований. Это 13-й показатель в стране по количеству громад и по покрытию площади всей области. В 2017 году суммарный доход новосозданных объединений в Одесском регионе составил 613 миллионов гривен, что на 180 миллионов гривен больше, чем в прошлом году. Наряду с доходами населенных пунктов увеличились и расходы. На семинаре, посвященном жизни громад, озвучили проблему нерационального использования финансовых потоков и отсутствия долгосрочного стратегического планирования. Процеси децентралізації в той або іншій мірі інколи є політично заангажовані. В 15-му році дуже мало хто повірив в те, що це щось може бути. І кожен інтерпретував ці процеси по-своєму. Сьогодні, як і країна, так і наш Одеський регіон має непогану, гарну тенденцію щодо тих створених громад. Є сьогодні можливості стрімкішими темпами розвивати територію, створювати громади, але потрібно до цього теж дивитися уважно. Тому що по країні є багато прикладів, коли 2-3 села об'єднилися для того, що кожен має свої аргументи, але не думаючи про стратегію розвитку території на 2-3-5 років наперед.